Близько сотні прикарпатських юнаків у рамках весняного призову відправилися на строкову службу. Вони стали першими з півтисячі мешканців Івано-Франківської області, які мають одягнути військові однострої. Призовники не воюватимуть у зоні АТО, натомість півтора року опановуватимуть армійські професії. Тож із території військомату призовники вирушать у навчальні центри в різних регіонах країни. Це навчальний центр Полтава, є зв'язку Васильків, повітряних сил, Яворів Львівської області. І як ви знаєте, що у нас 9 років не було призову в Державну прикордонну службу. Сьогодні у нас відновляється призов в Державну прикордонну службу. І ми сьогодні маємо одну команду, відправляємо в Державну прикордонну службу, прикордонну військово-морські сили міста Ізмаїл Одеської області. Служити буде півтора року. От, хто з них може зараз, якщо вони можуть прослужити 3 місяці, хто з них виявить бажання проходити службу за контрактом, може так само написати рапорта і заключити контракт і лишитися служити за контрактом. Навчальний центр у Ізмаїлі готуватиме фахівців і для морської охорони, і для сухопутних частин. Для морської охорони вони будуть навчатись військовим, тобто морським спеціальностям, це на кораблі, штурмана, артилерісти, механіки. І для сухопутних підрозділів це такі, як дизелісти, оператори постів технічного спостереження, мотористи рульові на маломірні суда, катери. Навчання буде тривати 3 місяці. Це в навчальному нашому центрі. Після навчального центру вони будуть вже розподілені по підрозділам вже бойових частинам. До майбутніх захисників батьківщини були звернені найщиріші слова і напутні побажання. Священники благословили юнаків у дорогу, вручивши кожному з них молитовники та обереги. Хочу випробувати себе в прикордонних військах, охороняти кордони наші. Я з маленького мріяв про це, дуже хотів йти в армію. І доріс до тих років, щоб піти в армію. Весняний призов в Україні триватиме до 30 червня. Олена Петренчук, Юлія Юськів, Олексій Мазурін. Час Ч.